На зв'язку з моєю студією Артур Харитонов, президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, дякую, що приєднуєтеся. З вами хочу поговорити про геополітичні речі, які можуть відбуватися найближчим часом, найближчими місяцями, можливо, і навіть тижнями. Тому що ситуація з війною міняє світовий порядок, і ми це знаємо, і ми це бачимо. І дуже, знаєте, не те, що спонтеличила, а навіть надихнула інформація про те, що за даними західних ЗМІ, Росія зверталася до Китаю з проханням допомогти і фінансово, і військово в ситуації, в яку вона потрапила. Я читала, що ця інформація була спростована. Я також читала, що Сполучені Штати наголосили, що Китай не має допомагати Росії, застерегли, вірніше, цю країну. Що ви думаєте, як зараз буде мінятися ситуація в цій великій геополітичній грі? Як ви вважаєте? Доброго вечора вам, доброго вечора, Україна. Власне, ситуація не дуже проста, тому що ми розуміємо, що Китай не просто так укладав угоду з Путіним напередодні Олімпіади, але тим не менш новини для нас втішні в тому сенсі, що ця інформація стала публічною. Розумієте, Китай боїться публічності. Він ніколи не робить якихось рішучих дій тоді, коли, власне, про це говорять. І ми знаємо, що ця інформація вже обвалила китайський ринок. Тобто, таким чином, Україна не тільки перемагає Росію, але її ще перемагає її союзника – Китай. А мені надходила інформація від наших гонконгських і тайванських колег про те, що Китай певним чином вже надавав певну допомогу Росії. Ця інформація потребує більш детального вивчення, бо зараз, звісно, ми сфокусовані на нашому першому ворогу та Росії. Тим не менш, ми можемо спрогнозувати, що якась реальна допомога з боку Китаю надходити не буде. Ну, станом на зараз, принаймні. Тому що для Китаю це дуже ризиковано. Якого роду може бути ця військова допомога? В першу чергу йдеться про логістику, тому що найбільш болюче місце, яке ми бачимо зараз в Росії, це їхня логістика. Вони програють в тилах, і до них не постачається достатньо ресурсів, а якщо і постачається, ми швидко ліквідуємо цю загрозу, що чудово, дякуючи нашим Збройним силам. Китай знає про це, вони відпрацьовували тренування в Китаї в 2021 році з цього приводу, і фахівці західні, вони якраз говорили, що є ризик того, що Китай допоможе Росії швидко перекидати війська з місця на місце, бо Росія довга, і, на жаль, поки що. От. І в цьому це може їм допомогти. Але ми сильно цього не спостерігаємо, і навряд вони встигнуть настільки швидко передати всю цю необхідну техніку. Є вірогідність, що вони будуть надавати певного роду військові машини, але це також сумнівно. І от зараз ми можемо, щоб побачити, це можливо певного роду дрони китайського виробництва, і плюс те, про що, знову ж таки, ми зараз більш-менш знаємо, це те, що Китай допомагає Росії відбивати кібератаки, тому що в них досить сильно поєднаний кібербезпековий простір. Але це не становить загрози для України. Тому моя рекомендація і уряду України, і загалом ми зараз працюємо з партнерами з цього приводу, це бити публічністю по Китаю, валити китайський ринок, і хай вони думають, чи треба їм далі будувати сталеву дружбу з Росією, яку вони анонсували не так давно. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін сказав, що Китаю війна в Україні невигідна, а Пекін і Вашингтон разом можуть повпливати на Путіна. Ну, цей коментар з'явився одразу, коли ми почали розмірковувати про те, що чи погодиться Китай, чи дійсно є ця інформація про те, що Росія зверталася за допомогою. Що думаєте, чи взагалі може хтось зараз вплинути на Путіна? Тому що четвертий раунд переговорів, всі світові лідери телефонують, але ніякої комунікації, по суті, немає. Як ви вважаєте, хтось зараз може вплинути на Путіна? Безумовно, що Китай може вплинути на Путіна, і я б не сказав би, що Китаю зараз невигідна, бо Китай прогнозував, що санкції будуть косметичні. Тобто вони висміювали з перших днів санкції, говорили, що вони ні на що не вплинуть. Тепер ми бачимо реальні наслідки, які вже працюють і знищують Росію зсередини. Китай, до речі, дуже боїться санкцій, і боїться, що такі санкції будуть до нього застосовані. А Китай змінював риторику тричі, і зараз він дійшов до висновку, що він типу нейтральний, тобто він буде там намагатися чимось примирювати Україну з Росією, але звісно, що тиск Америки і ризик потрапити під власні під
паралельні санкції, він на вигідний Китаю, бо Китай сам поки що не готовий до великого міжнародного конфлікту, який є в нього в планах, але це на майбутнє, тому що є власна історія з Тайванем в Китаю, який, до речі, дуже допомагає зараз Україні. Я думаю, що, звісно, Китай, якщо він отримає чіткий сигнал, що він буде під санкціями за допомогу Росії протидіяти санкціям, він зможе певним чином послабити російські позиції, послабити істерію Путіна, тому що Китай, ну, це головна країна, яка наразі підживлює російську економіку. І підживлювала останні, до речі, 8 років, звісно. От. І якби, наприклад, ми на це звертали увагу ще з 2014 року, як Україна, то, звісно, що ми могли багато чого превентувати. Але вже як є. Тому Китай може вплинути. І, ну, не забувайте, що насправді в українців є така велика трошки проблема, або велика проблема. Ми думаємо, що Росія зовсім одна. Насправді ні. В неї є центральноазійські диктатури, багаті на ресурси і бідні на демократію. В них є Китай, в них частково є нейтральна Індія, Африка. Тобто, за великим рахунком, Росії є ще що втрачати. Це, власне, її зону впливу. От. І якщо ми, як глобальна демократія, зможемо переламати цю ситуацію і перевести ці нейтральні типу країни або лояльні до Росії країни на наш бік, запропонувавши їм свою підтримку як колективний захід, то, звісно, що це поставить Росію в повну міжнародну ізоляцію, а це буде вже кінець для Росії. Тому що поки що наша, знаєте, як ми говоримо, русофобія недостатня. Тому є куди рухатися далі. Але вплинути на Росію можна. Китай заперечує, що Росія просила у Пекіна військову допомогу. Про це заявив речник МЗС країни. Йдеться у виданні Global Times. Чао Лі Цзянь каже, що американські видання поширили дезінформацію, а сама китайська сторона відіграє конструктивну роль у просуванні мирних перемов. Напередодні Financial Times опублікував статтю, якій йдеться, що Росія попросила Китай про військову допомогу у війні проти України. Адже нібито у неї самої вже закінчується техніка. От я нагадала цю інформацію. Ви лишаєтеся зі мною на зв'язку. У мене, знаєте, таке питання. Сторони економіки. Тому що багато компаній відмовилися співпрацювати з Росією. Такі брендові товари, сучасна техніка, айфони, комп'ютери, одяг, бренди світові. Зараз в Росії цього немає і не буде. Натомість є Китай, який вміє робити, ну, не айфони, а щось схоже на айфони. Не брендовий одяг, а підбрендовий одяг. Як ви вважаєте, оця ситуація з санкціями на руку китайській економіці, яка може залити російський ринок своїми товарами, схожими на європейські, я буду так м'яко говорити? Дивіться, ситуація наступна. Китай, в принципі, йому байдуже на свої телефони, ці всі Huawei, Xiaomi. Не забувайте, що Huawei за вказівками уряду Китаю підписав угоду з міністерством, Кабміном Росії. Тобто, це вже є натяк на те, що Росія здобуває діджитал китайську підтримку. Для Китаю цікаві російські ресурси. Викачувати по дешевці все, що там є. І вона буде це успішно робити. Якщо для цього Китаю треба в кожну російську цю деревню поставити по Huawei, вони це зроблять. І там все буде в Huawei. От. Вони не планують йти. Звісно, що вони не замінять західний світ. Я думаю, що росіяни самі розуміють різницю між адекватною продукцією і китайською продукцією. Але для нас це не зовсім добре, тому що Китай допоможе Путіну ще більше ізолюватися. І таким чином візьме Росію під контроль. Тому що от Росія буде говорити, що там у вас погані айфони західні, там вони нам не треба. А нам треба там Xiaomi, Meizu і щось подібне. Тобто вони будуть пропонувати це альтернативу, бо вони це успішно загалом роблять вже багато років. Показують китайську альтернативу і говорять, не треба нам дивитися на Захід, нам треба дивитися на Китай. Звісно, що китайський ламається швидко, але і Росія ламається швидко. Тому, в принципі, все закономірно. В будь-якому разі, повна залежність від Китаю, яка вже давно формувалася, і я неодноразово говорив, що в Росії є китайською колонією, вона призведе просто до падіння російської державності, на що ми всі дуже розраховуємо і очікуємо. Єдине, що, звісно, потім нам доведеться мати справу з Китаєм, що не дуже приємно для всього Заходу. Давайте спочатку розберемося з Росією, а потім будемо думати, безумовно, як мати справу з Китаєм. Естонія, парламент проголосував за те, щоб закрити небо над Україною. Це перша європейська
європейська країна, країна НАТО, яка відкрито проголосувала і підтримала наш заклик до світу і до країн НАТО. Як ви вважаєте, далі будуть інші, чи на цьому все зупиниться? Я думаю, що безумовно про це будуть говорити, але зараз ми ж розуміємо, що формуються певні альтернативні сценарії, які необхідні Україні для захисту. Тобто, якщо в нас є там ситуація, що якась точно не спрацює, завжди формується план Б, план С, і я впевнений, що зараз ці перемовини є. Єдине, що з міркувань державної безпеки, ми всі зараз про це не говоримо в деталях, ми не обговорюємо певні якісь моменти, і це абсолютно нормально стратегічно. Але я переконаний, що Захід, він залишається з Україною, ми це знаємо, і буде підтримка посилюватися. Тобто зараз працюють всі фронти. Звісно, що Балтійські країни, і Естонія в тому числі, вони дуже на стороні України, вони прекрасно розуміють ризики від Росії, і з історичного досвіду, і від реальних загроз. І зараз нам просто що необхідно зробити, це надалі переламлювати проросійськість в Європі. Просто ми, знаєте, не допрацювали в тому, щоб пояснювати певним західним виборцям, що є Росією. Ми часто говоримо, що Росія погана, і там люди, які на Заході свято вірили в Росію, мають це прийняти. Але нам, як українцям, а це може зробити кожен українець, необхідно пояснювати, що таке російське зло, структуровано, аргументовано, щоб це дійшло навіть до найбільш наївних, скажімо так, людей. В будь-якому разі перемога буде за нами, і Захід буде з нами, і не тільки Захід. Ми бачимо зараз величезну підтримку Японії, ми бачимо підтримку Австралії, Нової Зеландії, допомога вже йде з Тайваню. Я сподіваюся, що новий президент Південної Кореї також буде на вас підтримувати. До речі, дуже хотілося б підтримати південнокорейську військову техніку, бо вона багато в чому є чудовою. І ще одна інформація, зараз її прочитаю, ви її прокоментуєте. Австралія та Нідерланди почали новий судовий процес проти Росії у Міжнародній організації цивільної авіації за збиття літака рейсу MH17. Країни вимагатимуть від Російської Федерації компенсації. Уряд Нідерландів заявив, що Росія повинна взяти на себе відповідальність за збиття літака, на борту якого перебувало 298 людей. У свою чергу, Австралія вимагає від Федерації повного відшкодування збитків та зупинення її права голосу в авіаційній раді. Повномасштабна війна Російської Федерації проти України лише підкреслює необхідність притягнення Росії до відповідальності за її кричущі порушення міжнародного права та статуту ООН, заявив прем'єр-міністр Австралії Скотт Морісон. Отже, Артуре, і Україна, бачите, доєднується до низки країн, які хочуть судитися з Російською Федерацією. Мова про Гаазький трибунал, мова про те, що злочини проти мирного населення. Говорять про те, що це буде суд за геноцид проти українців. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи дійдемо ми до фінальної точки, чи побачимо ми на лаві підсудних тих людей, про яких ми зараз говоримо, про цих злочинців? Чи ситуація буде розгортати по-іншому, що як мінімум це а-ля Північна Корея, як максимум це фізичне знищення цих людей всередині самої країни. Росія. Ви знаєте, я думаю, вся Україна солідарна, що фізичне знищення всіх лідерів було б найкращим сценарієм для нас всіх, тому що це швидко і справедливо. Звісно, що судові процеси будуть йти, і Україна, і цивілізований світ зробить все, щоб злочинці, просто загалом людської цивілізації, інакше це не можна назвати, були покарані, і міжнародне право закріпило всі ці тези, але зараз дуже важко прогнозувати, що буде з Росією, тому що ми розуміємо, притягнути їх до відповідальності з самої Росії – це красиво юридично, але реально це неефективно. Тому тут можна багато сценаріїв розглядати, але я хочу вірити, що ми просто побачимо якнайшвидшу смерть всіх ворогів України. Дякую, спасибі, Артур Харитонов, президент громадського об'єднання Ліберально-демократична ліга України. Знаєте, я слухала пана Артура, і я солідарна, що фізична смерть – це швидко і те, що ми всі хочемо. Не кровожерна абсолютно нація, але в цій ситуації ми саме про це мріємо і про це говоримо. І вже потім посмертно трибунал Нюрнберзький чи Гаазький для тих людей, які чинять зараз злочини і дають вказівки і накази робити злочини на території нашої прекрасної